людина, яка провела з ними не одну ніч під обстрілами і в бою, сказати, що ми їх підтримуємо. Жодна з осіб з 92-ї бригади не вірить в їх винуватість. І ми зробимо все можливе для того, щоб всі ці незаконні обвинувачення були спростовані. Але окремо хотілося б висловитися стосовно думки на кшталт «У нас просто так нікого не заарештовують, або суд в усьому розбереться». Звучать також такі висловлювання, що героїзм в АТО не дає права на вчинення злочинів. Так-то воно дійсно так, у нас всі рівні. Але я хочу сказати, що вже суд у всьому розібрався. Суд мусить при обранні запобіжного заходу враховувати вагомість доказів, які представлені на підозру. На підозру у вчиненні злочинів жодного доказу, жодного аргументу стосовно навіть підстав підозрювати вчинення злочину не представлено, крім пліток і припущень. Всі, абсолютно вся аргументація, клопотання про обрання запобіжного заходу, абсолютно вся аргументація слідства і суду представлена у наступному вигляді. Міг, мав можливість, вмів підривати, має алібі, але оскільки має алібі, значить просто мав співучасть. Алібі, яке не заперечується слідством, використовується як аргумент співучасті, оскільки мав можливість зробити, логіка така, мав можливість зробити, мав підготовку. Друге, мав алібі. Третє, значить був співучасником. Крапка. Коли кажуть, що героїзм не дає підстав для вчинення злочину, не звільняє від відповідальності, я хочу сказати, героїзм і заслуги дає хоча б мотив слідчим органам для того, щоб вони дуже ретельно перевіряли всяку інформацію. Це для кожного громадянина вони так мусять діяти, але у них має бути особливе підвищене почуття відповідальності за те, що вони роблять. Якщо ви маєте якісь беззаперечні докази, дочекайтеся, коли ви можете їх викласти, і тоді заарештовуйте всіх і пред'являйте. Бо сам факт зараз, сам факт арешту є, сам факт взяття під варту двох бійців вже розповсюджується як доказ їхньої винуватості. Розумієте? Через засоби, бо зараз готується підґрунтя для суспільної думки. Оскільки арештували, значить щось мають. Ні. Ви, шановні, так, вони з'являлися кожного разу на виклик своїм ходом, приїхали на своє власне затримання, давали неодноразове свідчення на поліграфі, і зараз, з'явившись на допит добровільно за 200 кілометрів за власний кошт, неодноразово, багато разів їздили, і після цього їх самих беруть під варту. Так почекали би вже, коли можна вивалити всі докази, що у вас є, і тоді вже займалися цим. Зараз фактично сам факт арешту робиться доказом обвинувачення. Так готується суспільна думка. І звідси народжується думка, як в 37-му році. У нас просто так нікого не арестовують. Ну, я вас перебью, прошу прощения, вы же только вчера получили полный текст, да, постановления о мере пресечения. Так, ну, нехай специалисты уже прокомментуют. А тогда вам слово, наверное. Ну, добре, я потом еще скажу про распространение информации. Олег Федоров, адвокат Сидорова Олександра Григоровича. Дійсно, вчора мы отримали полный текст ухвали слідчого судді Краматорського міського суду про обрання запобіжного заходу Сидорова Олександра Григоровича у вигляді взяття його під варту. Даний текст ми отримали вчора у повному обсязі.
Однак 12.02 цей текст проголошувався виключно у вступній та резолютивній частині, в якій не було жодним чином вказано на будь-яке обґрунтування, чому саме особа затримується, чому саме до неї застосовується вказаний захід. Це було здійснено у 22 годині за київським часом, 12.02.2016 року. Вчора, отримавши повний текст, познайомившись з ним, можна беззаперечно констатувати, що особливо не намагаючись вникнути у суть даного питання, розібратися у обґрунтованості підозри і у обґрунтованості того клопотання, яке було надано прокуратура, абсолютно необґрунтоване клопотання. Слідча суддя скопіювала, по суті, інформацію, яка була викладена клопотанням. Буквально дослідно, не використовуючи жодного аналізу, не використовуючи, не піддаючи жодного сумніву і не прийнявши до уваги тих аргументів, які були висловлені стороною захисту. Дана ухвала просто не містить жодних тих заперечень, які були висловлені мною о 9 годині вечора в міській Краматорському міському суді. Виключно позиція обвинувачення, виключно позиція підозри, жодних аргументів проти цього, жодної критики, яка була оголошена. В ухвалі абсолютно не згадується ні про заявлене клопотання щодо обрання інших заходів, ні про клопотання народного депутата України Маркевича Ярослава Володимировича щодо взяття особи на поруки, ні щодо інших більш м'яких заходів забезпечення кримінального провадження. Ми вважаємо, що суд однобічно підійшов до питання щодо частини обрання запобіжного заходу, використовувавши в повному обсязі ту інформацію, яку надало тільки слідство та прокуратура. Про ті аргументи, якими керувалися як прокуратура, так і суд, ми вже неодноразово повідомляли громадськість, про те, що ця ухвала, наша думка, є незаконною, ми повідомляємо на даний момент, і ми маємо намір її оскаржити. Благодарю, Анатолій Валович. Більше того, сам затриманий вже оскаржив цю ухвалу, і вона буде розглядатися в апеляційному суді. Що собою являє затримання особи, яка обвинувачується в вчиненні особливо тяжкого злочину? Як на мій погляд, це завершальна стадія розслідування. Це те, чим повинно закінчитися майже піврічне розслідування. Правильно? Майже піврічне розслідування. Яким займалася військова прокуратура сил АТО? Яким займалися як організації, які допомагали цьому? Всі правоохоронні структури. Всі правоохоронні структури були задіяні в тому, щоб розглянути питання, пов'язане з подвійним вбивством і волонтера, і співробітника СБУ. Отже, на моє переконання, за півроку було зібрано все необхідне для того, щоб зараз не тільки затримати особу, але і розглядати цю справу в суді. Тому ми так вважаємо, що через тиждень, через два справа надійде до суду і буде розглядатися в суді. Ми вимагаємо, щоб ця справа розглядалася не в Донецькій, не в Луганській області. Там, де ця справа буде розглянута відомо як, тому що те, що зробив суддя, виносячи цю ухвалу, це просто жахливе порушення прав людини. Адже якщо людину тримають під вартою, і суд повинен приймати рішення про те, чи тримати її далі, чи випустити на свободу, суддя, тому що їй хочеться відпочити, мабуть, говорить: я вам сказав два слова, а тепер пішов вирішувати питання, чи буде ця особа на свободі, чи ні. Але людина залишилася в в'язниці. І її повезли з Краматорська, повезли в, як там він зараз називається? Бахмут. Рішення винесено чи ні? Суддя оголосив, що так, я вважаю, що цього достатньо. Але аргументувати я буду ще 4 дні. В суботу, в неділю. Мабуть, писати буде. І тільки вівторок видам це рішення на гри. Щодо аргументів, щодо доказів, які можуть бути в цьому провадженні.
Звичайно, такі докази вже зібрані. Вони, звичайно ж, повинні бути пред'явлені для затримання по 115 статті частині 2. Умисне вбивство при обтяжуючих обставинах. Мені дійсно невідомо більш тяжка стаття. Навіть державна зрада для мене менший злочин, чим те, за яким притягається до відповідальності мій клієнт. Так от, жодних аргументів у прокуратури зараз немає. Тому ми вважаємо за необхідне, крім простого захисту, та, як адвокати будуть захищати свого клієнта, крім простого захисту, включити в діяльність закон 2003 року, який називається «Про демократичний цивільний контроль за воєнною організацією та правоохоронними органами держави». І з'ясувати, що ж собою уявляє людина години затрачені прокуратурою, Службою безпеки, іншими органами, які зараз збирали по крупицям, по шматочкам збирали ці докази. Адже погодьтеся, обвинувачення в 115 статті – це лише що? Вершина така, айсбергу. Під нею знаходиться що? Наркотрафік? Що ще в нас знаходиться? Контрабанда. Контрабанда ще що знаходиться? Співробітництво з сепаратистами – все це те, для чого потім був вбитий волонтер. Все це повинно нібито. Бути повинно бути для того, щоб потім здійснилося вбивство. Виконавцями цього злочину, знову ж таки псевдовиконавцями цього злочину. Давайте ми з'ясуємо громадськість, засоби масової інформації. Відповідно до цього закону, якому вже більше 10 років, ми маємо право відслідкувати кожну секунду, що робили правоохоронні органи. Можливо, у них дійсно є томи вже справи, можливо, вже є кілометри віднятої плівочки ВХС, та? Про те, що було вчинено. Можливо, вже є тонни наркотрафіку, які знаходяться там, пиляться на пагорбах київських. Давайте з'ясуємо. І ми хочемо, щоб був встановлений певний дедлайн. На наш погляд, до кінця місяця справа повинна була бути передана до суду. Не до суду Донецької чи Луганської області, до суду іншої області України. Перше. Друге. Ми хочемо сказати про те, що можуть бути і інші затримання, можуть бути і інші арешти. Чого? Бо хочеться, щоб це була гучна справа. Вельми шановні учасники цієї конференції, будь ласка, відслідковуйте не тільки затримання, але і будь-які допити, які є щодо цього. Повірте, що будуть допити не лише тих, хто зараз знаходиться у в'язниці, а й, можливо, тих, хто знаходиться зараз на прес-конференції. Тому це справа, яка повинна мати не стільки розголос, скільки прозорість, щоб на ній, як ні на якій іншій, було зрозуміло, що щодо громадян України, щодо героїв України, необхідно розглядати справи на підставі українського закону, а не на підставі чуток, не на підставі свідчень, які дають сепаратисти, тощо. Що це була об'єктивна і державницька позиція. Дякую. У мене до вас є запитання, однак, пане Ігорю, вам є що додати, так? Так. Тоді, будь ласка, можна потім. Доброго дня. Ігор Черняк, один з адвокатів підозрюваних і затриманих на теперішній час. Хотілося б дещо слів додати з приводу того, про що говорили колеги. Дійсно, дуже багато запитань у нас виникає з приводу тієї ухвали, яка була у нас проголошена вступна резолютивна частина, тому що це нонсенс, коли суд говорить, що людина має сидіти за ґратами, але при цьому каже, ну мотивацію я вам дам трошки пізніше. Не зрозуміло, як 4 дні ця людина сидить, на підставі чого? Просто тому, що судді так захотілося. Ну, якби. Це перший момент, а другий момент, що ми фактично маємо? Ця ухвала, вона зараз у мене є в руках, вона підлягає скарженню протягом 5 днів з моменту її проголошення. Фактично сьогодні закінчується срок подання апеляційної скарги. Ухвала ця була видана лише вчора. Тобто такими діями суд фактично унеможливлює здійснення захисту, унеможливлює подання апеляційної скарги, тому що всі розуміють, що сроки вони для того законом встановлені, щоб можна було підготувати обґрунтовану скаргу, подивитися, на що спирався суд і подати її.
Тут суд замість 5 днів залишає лише один день, фактично останній, для цих дій. І саме тому вчора була подана вже скарга безпосередньо від Олександра Свідра, і сьогодні буде подана скарга від сторони захисту на цю ухвалу. Це перше щодо дій суду першої інстанції. Другий момент, який би хотілося відзначити, це те, що ми, в принципі, безпосередньо заявляли і під час прес-конференції, яка відбувалася в п'ятницю, і під час того масового заходу, який відбувався в суботу, це ті підстави, якими обумовлено обрання міри цього запобіжного заходу. Я б хотів чітко, оскільки це вже є офіційний документ, для журналістів цього документу процитувати. У зв'язку з чим Свідро, будучи колишнім військовослужбовцем 92-ї ОМБР, матиме можливість доступу до речей, предметів, службових документів у підрозділі, в якому він проходив військову службу, а тому з метою кримінальної відповідальності може знищити, сховати або спотворити будь-які речі чи документи, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення. Тобто, фактично, оскільки він колишній військовослужбовець і підтримує стосунки зі своїми також колишніми військовослужбовцями, це якимось незрозумілим чином дає можливість йому знищити документи. Чому на протязі більш ніж півроку, коли особа знаходилася на свободі, він не вчинив будь-яких дій, направлених на знищення документів, речових доказів чи ще чого-небудь, це, в принципі, залишається загадкою. І чому саме для того, щоб він ні в якому разі цього не зробив, його треба арештовувати. Крім того, тривалий період військової служби Свідра виключно на посаді старшини розвідувальної роти бригади. Систематичний характер протиправних дій Свідра, який полягав у сприянні контрабандному переміщенні товарів на територію непідконтрольну українській владі при перебуванні на зазначеній посаді, його тісні зв'язки з командуванням 92-ї ОМБР свідчить про можливість продовження вчинення ним кримінального правопорушення, направленого на позбавлення життя людей або скоєння інших злочинів. Тобто, знову ж таки, що ми бачимо? Оскільки людина перебувала на посаді розвідника, фактично виконання ним своїх службових обов'язків є обставиною, яка свідчить про те, що він може вчинити якісь правопорушення. Більше того, фактично вказано, що протягом всього цього часу, коли Свідро служив розвідником, він не служив. Він займався контрабандою. Це конкретно написано, без жодних доказів, без нічого. Просто систематичне заняття контрабандою і діяльністю з переміщення товарів. От, в принципі, те, що вказано, знову ж таки, було вказано спочатку в клопотанні прокуратури, після цього вказано в ухвалі суду. І останній той момент, який, якби, ну скажімо так, мене як юриста не теж і просто як людину глибоко обурює, як взагалі можна таке писати. Крім того, Свідро не має постійного місця проживання на території Донецької області, що свідчить про ускладнення виконання підозрюваним покладених на нього процесуальних обов'язків і унеможливить у випадку обрання більш м'якого запобіжного заходу здійснення зі сторони обвинувачення контролю за його поведінкою, що в свою чергу сприятиме підозрюваному в можливості переховування від органів досудового розслідування з метою його затягування та уникнення від кримінальної відповідальності. З цього приводу можна сказати лише одне, що фактично дійсно будь-яка особа, яка не проживає на території Донецької та Луганської області, прокуратурою СНТО за таких підстав може, в принципі, бути кинута за грати. Але питання в іншому, що прокуратура його ув'язнює для чого? Для того, щоб мати можливість проводити з ним процесуальні дії. Так от, станом на вечір вчорашнього дня, з моменту затримання, жодних процесуальних дій з паном Свідро не проводилося. Жодної процесуальної дії за весь цей час, поки він перебуває затриманий. Якщо ви бажаєте з ним проводити якісь дії, ну, будь ласка, проводьте. Наша людина затримується, обумовлюється тим, що ми будемо з ним проводити якісь дії, а фактично ніякі дії не здійснюються. Це ще один момент. І стосовно тих доказів, на підставі яких, скажімо так, обиралася міра цього запобіжного заходу, які були надані до суду і які в цій ухвалі втілені. Так от, ці докази, вони являють собою ніщо інше, ніж протоколи допитів різних осіб. Причому інформація, яка вказана у цих протоколах, вона подекуди дуже сильно одна одній протирічить. Але слідство чомусь робить упір тільки на ту інформацію, яка вписується в загальну концепцію. Тобто, мовно кажучи, надається документ, да, там, на 5 сторінок. У цьому документі є там
один абзац, який може слідство трактувати на свою користь, і там чотири абзаци, які підтверджують невинуватість. Слідство тих чотирьох абзаців, які підтверджує невинуватість, воно їх просто-напросто не помічає. Воно бере конкретний абзац, умовно кажучи, який може використати у своїх, скажімо так, цілях. Тому, на нашу думку, дійсно, ця ухвала, таким чином, як вона мотивована, таким чином, як взагалі суд приймав це рішення, як брутально було порушено право особи на захист за таким тяжким обвинуваченням, це є однозначно, на нашу думку, підставою для скасування цієї ухвали. І, власне кажучи, цього ми і будемо вимагати в апеляційному суді. Я хочу ще додати, що одним із тих передумов, щодо яких було прийнято таке рішення, було вказано на ризик можливого зникнення пана Федра за межі України та навіть на територію окуповану на сьогоднішній момент, на територію так званої ЛНР та ДНР. Знаєте, я 3 місяці витратив на те, щоб кожного тижня разом з ним з'являтися до слідчого, з'являтися до суду. Ми жодного разу не схибили, ми жодного разу не порушили закон. Ми не бажали його порушувати, і ми цього не робили. Приїжджали і в морози, і в будь-яку погоду, і питання в тому, щоб приїхати туди, не ставало. Був зданий паспорт для виїзду пана Свідера за кордон. Були надані особисті зобов'язання. Ми повністю сприяли до того моменту, поки його не затримали, сприяли слідству. За що отримали арешт? Щодо того, що ця особа могла виїхати на територію Луганської та Донецької області, яка зараз окупована, я казав в судовому засіданні, я хочу повторити ще раз, це зухвалий цинізм, з яким слідство підійшло до цього питання. Казати про цей ризик – це рівноцінно, що сказати в часи Другої світової війни, що хтось із радянських бойових офіцерів буде переховуватися у Гітлера у ставці, тому що йому там буде тепліше. Яким чином особа, за голову якої обіцяють винагороду, може перебувати на території, яка на сьогоднішній момент окупована? Він не самовбивця, щоб робити це. Він офіцер, він старшина, який виконував свої службові обов'язки, виконував їх належним чином і жодних підстав казати про нього і писати такі речі в ухвалі суду, тобто це документ, який має вищу юридичну силу, немає ніяких підстав. Ще буквально одну хвилинку про знищення доказів. Знаєте, це якраз буде дуже цікава справа, коли ми побачимо, не сьогодні, завтра, ми побачимо те, як дійсно знищуються докази. І повірте, коли ви знаєте про те, хто і які саме знищує докази в цій справі, ви будете просто обурені. Чому? Тому що натякається на те, що з того боку кордону хтось має якісь зв'язки з військовослужбовцями тут. Я хочу це підтвердити. Але ви побачите, що собою являють знищення доказів. Зараз ми просто цього не можемо сказати, бо це є певна таємниця. Почекайте, зовсім недовго сталося дочекатися цього. Дякую. Леонід, ви хотіли так? Так, я хотів вас, можливо, на завершення потім додати, перед тим, як перейти до запитань, підтримати слова шановного пана Олега Федорова стосовно того, що трошки сказати про особистість, бо Змій, Свідро Олександр Григорович, поважно до нього завжди зверталися як Григорич, він учасник 3 війн, має дуже великий бойовий досвід, майстер спорту з польової стрільби. Він дуже поважна людина в бригаді. Він людина, яку взагалі він служить в розвідці, а з того боку розвідників, це будь-хто знає, підтвердить, з того боку розвідників живих ніколи не залишають. В полон нас там не беруть. Тому так зухвало
питати, що він може переховатися на території, де його чекає вірна смерть, це просто, ну, до того ж, я беру ухвалу, навіть орфографічні помилки, вона флешкою скопіювала, орфографічні помилки слідчого. Жодного, добре, ти не приймаєш аргументи захисту. Напишіть, чому ти не приймаєш? Чому ти не приймаєш аргументи захисту? Я їх відхиляю тому. Ні, немає, не було у захисту ніяких аргументів, як побачити на цю ухвалу. Це просто жах, це просто, ну, такі судді не мають взагалі працювати на Україну. Іменем України ухвалене оцей гербом, і нашим гербом ухвалюється такий безпреділ. І друге, я хочу повідомити засоби масової інформації, що зараз журналісти отримують інформацію, яку вони не могли отримати від захисту, інформацію і оприлюднюють інформацію, дискредитуючи нашого підзахисного. Інформація стосується його роботи з агентурою. І цю інформацію розповсюджують в мережі. І я авторитетно заявляю, що це розповсюджено слідством, що ця інформація є висмикнута з окремих частин справи, яка становить таємницю слідства. І цю інформацію розповсюджують виключно представники слідства. Для того, щоб створити певне ставлення громадськості до особистості підозрюваних. Я хочу, по-перше, сказати, що підозрювані є кристально чесними людьми, на них немає ніякого компромату. Всі їхні дії, про які йдеться мова, дискредитуючи, всі робилися з рапортами вищому нашому керівництву. І тому немає жодних підстав, їх жодного приводу в їхній дискредитації з приводу там їхньої роботи з агентурою. Але саме головне, що зараз слідство свідомо зливає матеріали справи, ті матеріали справи висмикнуті з контексту, які їм вигідні для дискредитації наших підзахисних. Це я вважаю ударом нижче поясу, і ми будемо вживати як громадяни заходи з переслідування тих осіб, які свідомо розголошують таємницю слідства, і розвідувальні таємниці, які стали їм відомі. Вони зараз, знаєте, що вони зараз зробили? Вони зараз отримали дозвіл суду на вилучення розвіддонесень в штабі АТО, наших розвіддонесень в штабі АТО. Якщо ці люди, які ведуть слідство, дозволяють собі зливати інформацію журналістам, то тоді вони так само будуть зливати секретну інформацію. Секретні дані вони передали журналістам. Значить, зараз вони наступним кроком там не виключено, що там працюють просто агенти російської розвідки, які будуть передавати ці секретні дані, які вони вилучають в штабі АТО, будуть передавати російській розвідці. Ви подивіться, якщо не зникне, реєстр судових рішень і клопотання про вилучення в штабі АТО розвіддонесень сектору А за 2 місяці. Ви уявляєте собі, що вони роблять? І після цього зливають ці розвіддонесення журналістам. Скажіть, може, вони ВЛНР і ЛНР в ФСБ роблять те ж саме? Скажіть, будь ласка, це через соцмережі розповсюджується, чи в ЗМІ було якесь? Це інформація про розвіддонесення, інформація є у відкритих джерелах, а ту, що я сказав про вилучення, а щодо дискредитації, це так, в соціальних мережах. Коллеги, будь ласка, питання, да. Елена Львова, Интерфакс Украина. Вы в основном говорили об Александре Свидро. Скажите, пожалуйста, были ли допущены аналогичные нарушения процессуальные при рассмотрении вопроса об избрании меры пресечения второму бойцу, я имею в виду Долженко, позывной Крым? И у меня еще дальше был серия вопросов.
Давайте одразу на це запитати. Перше, тут всі присутні поки що не мають статусу адвокатів, адвокатів Долженка, позивний Крим. Паша, він командир взводу, принаймні виконував обов'язки командира взводу. Я можу сказати, що мені невідомі факти процесуальних порушень, допущених під час його затримання. Крім того, що, як завжди, він своїм ходом приїхав давати показання, причому декілька разів приїздив давати показання добровільно. Він тут був присутній на прес-конференції в антикризовому інфоцентрі і сказав, я буду їздити на допити, поки мене не заарештують, скоріш за все, я наступний. Він своїм ходом приїхав і його кинули в кутузку. Йому не обрали ані домашній арешт, ані нічого. Ну тут вже мене написали, нам так зручніше, він ближче, він же не житель Донецької області. Ми ж не можемо, нам вже незручно до нього їздити. Нехай посидить в кутузці. Нормально. Мені ці факти невідомі, ну крім того, що взагалі обрання запобіжного заходу відбувалося вночі. Він прибув з адвокатом в день, а вночі відбувалося обрання запобіжного заходу, хоча йому там на знайомлення, на підготовку 3 години надали адвокати його. На відміну від Свідро, якому оголошували, ну це безпрецедентне безпреділ, якому оголошували підозру без адвоката. Там оголошувалася підозра з адвокатом, наскільки мені відомо. Второй вопрос у меня касается ваших действий в связи с нарушениями, которые были допущены следователями в отношении Свидро и судьей. Будете ли вы подавать жалобы на их действия, и если да, то куда? Розумієте, відповідь. Розумієте, ми всі цим обурені, і ми вже не як сторона захисту, не як сторона захисту, в процесуальному стані як сторона захисту, шановні колеги будуть, але діючи просто як громадяни, які не хочуть, щоб ці судді, ці слідчі, ці прокурори більше працювали в нашій правоохоронній системі, вони будуть подавати відповідні документи, щоб перевірити кваліфікацію цих осіб. І слідователя, і суддю, да? Фамілію судді можна? Перевірити його. Пока тільки двоє бойцов 92-й бригады подозреваются по этому делу. Вы говорили, что вызываются еще три действующих бойца на понедельник на допрос, но я так понимаю, что их не задерживали, с ними все в порядке. Відповідь. На допит викликається дуже багато людей. У понеділок викликалися троє і в якості свідків. Але у зв'язку з обставинами вони не з'явилися, через адвокатів передали дані про своє місцезнаходження. Принаймні один, це мій командир роти, він знаходиться зараз у шпиталі, і про його місцезнаходження відомо, він на зв'язку з органами слідства. І можна ще доповнити з цього приводу, знаєте, в середньовіччя, да, року, там була така традиція цікава, що якщо у жінки знаходили десь на тілі родинну пляму, родинку, то її вважали відьмою і відразу зжигали на вогнищі. Да? Так у нас така сама ситуація з розвідниками 92-ї бригади. Що фактично, якщо людина є розвідником 92-ї бригади, значить це пособник контрабанди, це контрабандіст, а відповідно, в принципі, будь-кого, і не тільки розвідників, взагалі, і це ж стосується саме і керівництва бригади, будь-кого в будь-який момент можуть за аналогічними доказами, ну, умовно називемо їх доказами, і за аналогічними підставами пред'явити підозру і заарештувати. Тому що, і знову ж таки, на сьогоднішній день, якщо ми беремо контрабанду, мені просто так цікаво, чи є якісь докази того, що ця контрабанда там колись була? Тому що спочатку в медіа з'явилося дуже багато, там навіть не в медіа, це почалося з соцмереж, контрабанда на дільниці 92-ї бригади. Питали у місцевих жителів, їздили групи, проводили розслідування, не знайшли там ні фур, ні ніяких там грандіозних переправ, ні ще чогось. Ну якби немає ніяких доказів. Немає доказів самої цієї контрабанди і цієї контрабандної діяльності.
Але звинувачується ця контрабандна діяльність, нібито, вона є основною підставою і основним мотивом для службовців 92-ї бригади для того, щоб вчинювати ці злочини. Тому фактично тут на сьогоднішній день, чому ми говоримо про особливість цієї справи? Тому що по цій справі фактично будь-який військовослужбовець 92-ї бригади може бути пособником контрабандистів і відповідно вбивцем. От і все. Хвилинку, ще одна невелика репліка. Ми тут для ЗМІ так вже перейшли. Я хотів закликати, щоб ми не вживали. Ми для ЗМІ постійно вживаємо неправильний юридичний термін – контрабанда. Немає такого юридичного терміну. Це просто для вас, колеги, кажуть контрабанда. Бо контрабанда не може бути через, по території України. Що та сторона території України, що ця сторона території України. Є окремий склад, незаконне переміщення, окрема стаття, незаконне переміщення товарів на окуповану територію. Насправді, навіть і статус окупованої території ще під питанням, бо виключно переміщення на територію Криму є, може вважатися незаконним переміщенням товарів. Так от, судді, слідчі, це фахові, ну, можна так для ЗМІ казати, але це фахові особи з особливим статусом, який ім'ям України ухвалюють оцю маячню. Вони також кажуть контрабанда. Вони також вже вживають, що це не наша територія. Розумієте, Луганська область по той бік річки. Вони вже вводять, це юристи вищої кваліфікації, яким довіряють свою долю українці. Так ось що вони роблять. Вони вживають термін «контрабанда» в офіційних документах, вважаючи територію ЛНР іноземною державою. Колеги, будь ласка, інформаційна є про перші розуміє. Скажіть, по поводу ізъяття документів розвіддонесення із штабу сектора А, будете ли вы инициировать какие-то служебные проверки СБУ, прокуратуры по поводу незаконности этих действий и вообще, ну, в данной ситуации идет прямая утечка информации, секретная, особо секретная. Как вы будете это делать и будете ли? Я думаю, що ми просто будемо здійснювати громадське. Це вже існують у нас тільки спецслужби, які мусять цим займатися. Ми просто привернемо увагу громадськості, заявимо, що такі речі неприпустимі, принаймні треба, щоб пояснення дали ті автори, які в соцмережах розповсюджують цю інформацію, про джерела її отримання. І треба, звісно, розмовляти, розбиратися, хто зі слідства починав такі, починав це розголошувати. Це розглашення, офіційна стаття, по-моєму, розглашення розповсюджено. Я зараз трошечки скучний такий монолог скажу. Знаєте, це процедура певна. Для того, щоб отримати такі відомості, слідство звертається до суду для того, щоб спочатку вилучити. Потім за цим йде процедура розсекречення цих відомостей, бо це секретні відомості, які мають певний гриф секретності, і без того, щоб суд не дозволив з ними працювати, ніхто не може працювати. Після цього ці відомості стають несекретними для слідства і повинні використовуватися як засоби доказування для нас. І потім під час виконання статті 290, коли будуть відкриття цих документів, ці документи стануть відомі нам. І навіть якщо слідство не захоче їх відкривати, ми відповідно до закону будемо змушувати їх надати нам, як стороні захисту, всі ці відомості. Всі ці відомості, які вони зараз там запитали. Це така цікава колізія. Тому ми, як захисники, будемо долучені до цієї таємниці. Отак вирішила стосовно обвинувачення попрацювати з розвідниками, які здійснюють свою діяльність. Але кінець. Я все-таки хотів би дочекатися, що ж із тих відомостей, які вони там отримують, будуть доказами по цій справі. Бо мені здається, що це пшик. Можна
Сейчас, Мария. У меня несколько уточнений. Я попрошу, уважаемые спикеры, просто как уточнение, а не как монологи. Сначала будут вопросы к юристам. Правильно я поняла, что в решении по мере пресечения нет никакого даже перечня вещественных доказательств, видеодоказательств, кроме как показаний каких-то опрошенных людей? Доповнення, ці показання в основному також ґрунтуються на відомостях з інтернету. Второй момент. Булатов. Плітки. Вони свідки розповідають просто плітки. Шевчук з інтернету таке. Второй момент. Булатов говорив о том, що там є свідчення сепаратистів, людей, задержаних з тої сторони. Дійсно ли це так? Так. Да. А можна уточнення до цього питання? Правда ли, що задержання цих сепаратистів участвували в змії з Криму? Так, совершенно вірно. Так. Скажите, в месяц они именно принимали активнейшее участие и по разработке плана, и по его осуществлению. Без них эти сепаратисты не были бы задержаны, я это могу заявить абсолютно официально, потому что я слышал об этом и знаю, что именно так и иначе. И теперь это свидетели стороны обвинения. По сути. Понятно. Следственные действия в отношении командира Николюка, продолжаются ли они и, в принципе, продолжаются ли следственные действия в отношении руководства бригады, а не только разведчиков? З відомої нам інформації не продовжується. За участю Николюка проводилася лише слідча дія, одна, ознайомлення його з матеріалами експертизи, стосовно за якими він допустив ворожу ДРГ з того боку на територію України. Це за іншим кримінальним провадженням. Ні, за цим самим кримінальним провадженням, але по іншості. Тобто одночасно вони висувають версію, що ми винні в тому, що ворожа ДРГ зайшла, а також ми ще і самі це зробили. Ну, так. Леонид, у меня два вопроса к вам, если сможете, конечно, ответить, если это не секрет. Скажите, пожалуйста, в распоряжении «Змеи Крыма» были ли эти радиоуправляемые мины, которые они могли взорвать? Были ли они у них? Хвилинку, не было никаких радиокерованных мин. Мины подрывались, мины дротовым взрывателем. Ну, то есть они у них были, в принципе? Не радиокерованные. Нет, в принципе, подобные мины, о которых говорится, они были в распоряжении разведчиков? Розвідка взагалі не працює з цими мінами, як для встановлення. Ми можемо зняти міну, але ми не встановимо. Це інформація. Цієї інформації, звідки взялися міни і все це, слідство принаймні не розкриває. Принаймні свою версію не розкриває. Де ж вони взялися? І такий ще один. До речі, перевірка нестачі мін у нас не виявила. И еще один такой момент, если можете опять же ответить. Насколько я знаю, о маршруте Эндрю, вообще о его поездке, куда он как поедет, никто не знал. Могли ли об этом как-то узнать змеи его бойцы, его коллеги? И действительно ли Эндрю уже был в той зоне, он неожиданно вернулся? Почему он туда вернулся? Цікаве питання. Спочатку я скажу те, що знаю сам. Ендрю ні з ким своїми планами не ділився. Судячи з моїх особистих розмов і тих матеріалів, які мені відомо, Ендрю жодного разу своїм колегам не висловлювався стосовно незаконної діяльності з боку бійців 92-ї бригади. З абсолютно всіми бійцями і з розвідкою у нього були дружні стосунки. Йому давали можливість використовувати там наш полігон для проведення стрільб. Йому давали боєприпаси, яких у нього не вистачало. З ним ділилися всім, в тому числі їжею. Це перше. Друге. Ендрю жодного разу не висловлювався про те, чим він займається. Свої маршрути він не розкривав. Слідство це оці маячні пояснює тим, що він розвідник і має все знати. Ось. Звідки він знав? А він розвідник. Це аргумент. Друге. В той день він мусив вже бути в іншому місці. І далі я кажу не з власних джерел, а з того, що я прочитав в інтернеті,
Судячи по тому, що я прочитав, його попросив залишитися на місці губернатор Луганської області. Він його попросив, ти так якесь йому завдання дав, і лише губернатор Луганської області знав, чим Ендрю збирається займатися. Ніхто, навіть його колеги, ви знаєте все це публічна інформація, навіть ті, з ким він їхав в машині, навіть його безпосередній керівник також не знав, куди він збирається. І що він збирається робити, і де він буде наступного дня. Його підкараулили там, де він не мав бути. Ось і все. Я відповів на ваші запитання. Я хотела еще уточнить вот этой ситуации с сепаратистами, которые сейчас, показания которых использует как раз сторона обвинения. Булатов также заявил о том, что они изначально давали показания по группе Эндрю, что это было там в первые часы их взятия. Вы можете это прокомментировать? Можно. Это было официально озвучено на пятом канале, можете ли это прокомментировать? Ми з приводу тієї інформації, яка в нас є, ми можемо стверджувати лише, що ці люди допитувалися слідством, і що результат, в тому числі, був перехресний допит Змія і одного із затриманих сепаратистів, і ці матеріали лягли в основу того, ну, скажімо так, обвинувачення, яке на теперішній час матеріали якого розкриті. Це саме ці протоколи. Щодо того, які були інші і які давалися там якісь покази, ми цю інформацію на теперішній час не володіємо. Юрій Валерійович, уточнення до пана Анатолія. Скажіть, будь ласка, ви наполягаєте на тому, що суд не має відбуватися в Луганській чи Донецькій області? Чи подавали ви клопотання відповідне про визначення підсудності? Яким чином ви його будете... Чи вже мотивували? Перше, ще нічого не подавалося. І заяву тут можна сприймати як підготовку до такої підготовки. Відповідно до кримінального процесуального законодавства в Україні діє суд присяжних. І цей суд присяжних обирається за місцем розгляду справи. І тому ми будемо наполягати на тому, щоб перше, це місце було змінене відповідно до того, що ми не довіряємо цій судді, ми не довіряємо іншим суддям, які розглядали це питання. І друге, це те, що, ну, можливо, я зараз скажу трошки про інше. Ми вважаємо, що робота із флешкою слідства – Це така спайка слідства, прокуратури і суду. Як її розірвати? Досить складно. Але одним із засобів – це те, щоб судова гілка влади працювала в іншій області. Наприклад, не в тій області, на яку розповсюджується діяльність прокуратури сил АТО. Відповів? Ну, я уточню, коли ви тоді плануєте це клопотання подати, і уточню, хіба може слідчий суддя розглядати справу по суті? Звичайно, ми говоримо про те, щоб як можна скоріше, ви просто запізнилися, ми даємо час 2 тижні для того, щоб справа, яку розглядають півроку, була передана до суду, не до слідчого суду, а до суду для розгляду по суті. Бо, ну ви ж розумієте, що людину затримують, я так думаю, людину затримують не для того, щоб вона надала підтвердження своїй злочинній діяльності, для того, щоб що, написала явку сповинною. Для чого її затримують? Для того, щоб розглядали по суті. Не починали зараз слідчі дії і вели до слідчого судді, а для того, щоб передали до суду і розглядали там по суті. Тому, давайте, сьогоднішнього дня, рахуйте 2 тижні, ми це попитаємо. Ну, це для всіх присутніх, можна я доповню. Такі чудові речі написані, що якщо Свідрова випустити, він вже вчиняв замах на життя інших людей. Тут суддя копіює знову з флешки і пише, що якщо Свідрова звільнити, він вже інших вб'є, які там були присутні.
У нього ж був мотив, спрямований на позбавлення життя, щоб вони, ні, щоб, і це пише слідчий, цю маячню розповсюджують. Дивіться, у нього був мотив, спрямований на те, щоб припинити діяльність Ендрю. Навіщо йому вбивати десантників? Ну добре, на місці там було просто всіх ліквідувати. А навіщо він зараз вийде з тюрми і почне вбивати десантників? Це суддя пише. Суддя пише, що він зараз вийде, якщо його не ув'язнювати, він почне вбивати десантників 82-ї бригади. Є чи яка совість є у цих людей, які оце пишуть і копіюють? Ну що ж, дякую. Можна до слова? Я хочу сьогодні додати щодо упередженості чи неупередженості суду, а також щодо того, наскільки наш суд був незалежним при винесенні вказаного рішення. Я хочу сказати, що Краматорський міський суд, ну, на мою, за моєю інформацією, тим не то не з'єднаний судів, які знаходяться в одному приміщенні разом з прокуратурою, разом зі слідчим ізолятором і разом з районним відділом в так званому приміщенні за Парєвріком. Так ось, вчора отримуючи, це говорить про те, що в них контакт і зв'язок постійний, онлайн. Може, можливо, є якісь переміщення, навіть не виходячи на вулицю. Але це питання не в цьому. Вчора отримуючи текст ухвали, поки я його очікував, поки вносили якісь виправлення, бо моє прізвище вказали тричі невірно, і прізвище Федоров дуже складно було його, напевно, написати. І я ходив, да, я години чекав того моменту, поки, напевно, флешку принесуть чи якось відправлять. Але питання в іншому. Ви знаєте, це була розмова, коли я отримав даний документ, не процесуальна. Однак я повинен про неї сказати. Тому що особиста суддею, яка я виносила цей документ, було сказано три речі. Перше, що це справа складна. Складна, тому що вона має суспільний резонанс. Друге, те, що вона не має на сьогоднішній момент жодних доказів. І цю справу розглядати в такому вигляді в суді, вона би не хотіла. Це другий момент. А третій момент, те, що ви ж розумієте, що наскільки ми не незалежні і наскільки ми залежні, що я навіть не могла висловитися ні щодо поруки, ні щодо інших заходів забезпечення даного провадження. Тобто фактично було констатовано, що суд залежний від прокуратури АТО, від прокуратури, військової прокуратури сил АТО, і що він не може здійснювати цей розгляд неупереджено, вільно і об'єктивно. А тому, з приводу того, що треба змінювати дану підсудність, це абсолютно обґрунтовано і абсолютно доказово. У мене все. Панове, я розумію, що не можна тут припущення якісь, да, говорити, називати, а скажіть, я тобі так поставлю запитання. Ну, прокуратура також не може самостійно, я так думаю, діяти. Тобто, а хто їй може давати вказівки? Кому це вигідно, просте дуже питання? Хоча знов-таки розумію, що припущення не можна. По вертикалі. А навіщо? Ну, по вертикалі як високо, скажімо так. Я неодноразово чув, що неодноразово чув такі. Я зараз кажу плітки з інтернету. Неодноразово чув. До 16 числа ми маємо цю справу закінчити. До 16 числа ми маємо. До вчора, тобто. Що вчора? Ми все думаємо. І от починаємо арешти, бо до 16 числа. До 16. Що за дедлайн такий 16 числа? Що ж таке? Може хтось хоче зайняти місце генерального прокурора і хоче відзвітувати і сказати, ось який я тепловізор. Ну що ж, дякую вам, панове, дякую колегам.